Фарфор. Ты глянь, сухий и дома. Діду, діду, ти вмер чи ще живий? Не знаю. Якщо не знаєш, то помер. Ходім з нами. Ходім, ходім, ходім. Петре, а куди це нас несуть? Не знаю. І я не знаю. Мабуть, пекло. Скажи, нехай заспівають. Я дуже люблю народні пісні. А тепер що? Вишенька мала в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала в хатку проситься, бо прийшла зима. Гойда, гойда, гой, очка затули, сні щасливому. Загрінєшся ти, і до хлопчика люба вишенька колеса. Зараз дістанемо. Кусю, Кусю, дістань пороху. Та багатенько. Наш головний шуму не любить. Та дивись, яка у нас музея. Та дістань, бо кістки поламаємо. Добре. Справді поламаємо. Опа! Шукав коня, знайшов дівку. Це їм все сниться. Жінки, ви не співайте, бо вам це все сниться. Я це бидло справді знаю, але вам це все сниться. Діду! Це сниться вам все, і йому сниться. А ну, бризь, розійдіться. Щезні з моїх очей. Бризь, кажу, чортівня. Просніться, люди, просніться. Це вам сниться, і вам сниться, і вам сниться. Схаменіться, божевільні, це вам сниться. Ні-ні-ні-ні. Ну, ви ж ти, п'яниця, розумієш, що ти перепив, і це все тобі сниться. Що ти п'єш? Смолу. Бачиш, втягнувся. О, ні-ні-ні-ні. Йонарка тут. Я за неї душу продав. О, зараз ти побачиш, що це все тобі сниться. Ти диви. Як проклята дивиться. Де моя шапка?
І ти, голубонька, тут. Я так і знав, що ти мене і тут знайдеш. Ах, ви іроцьке плем'я, то ви посміятись наді мною вирішили. Якщо ви не повернете мені мою козацьку шапку разом з грамотою, і душу побратима мого, вірно, і душі всіх тих людей, котрих ви тут мордуєте. І Одарчину! І мою! І душу Одарчину. То будь я католиком, якщо я не зверну ваші свинячі пики вам на потилиці. Згода. Де моя шапка? Все віддам тобі. Тільки раніше зіграй з нами три рази в дурня. Оце я з тобою. Щоб я з чортовою бабою сів дурня грати. Це мені причулося. Ну, скажи ще раз. Слухай же. Коли хоч раз виграєш, твої душі. Ну, звичайно, вони хоч і грішники, але все-таки хрещені душі. Це моя баба. То ти що, здурів? Я тобі кажу. Здавай, крадуча відьмако, грамоти того варта. Здавай, кажу. Коли тричі дурним залишишся, то не гнівайся. Не тільки шапки, а й своєї душі більше не побачиш. Давай, котиця, давай, давай. Приймай. Христом, Христом крий. Та нема Христа. Приймай. Приймай. Прийняв. Маєш. Так, тепер я буду здавати. Ну, що ти бачиш, трещину? Ні, поки що не бачу. А зараз? О, є! А ну, ходи, клята. О! Це вже не по-козацьки. Чим же ти криєш, Василю? Козирем. Може, по-вашому, це й козирем? А по-нашому? Ні. Дурень! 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 Андрію, може покаємось? То йди до всіх чортів, он чоловіку карти програє. Ой, Боже! Боже! Козирем, клята бабо, крий, козирем. Ти чим криєш? Ти що ти поклав? Як це? Плюнь в карти! Проклятий козак. Та я, виявляється, справді був дурним. Ану, приймай, раз. Виграє, а чортові душі. Виграє! Два. Виграє! Виграє! Три. Виграє! Чотири. П'ять. Виграє. Та ну, давай, даю. Іване! Петре! Іване! Петре! Диви, скільки ми їх тут поклали! А уявляєш, що в Туреччині робиться! Василю! Василю! Давай! Горілки! Хто на тому світі пив горілку? Тут п'є смолу? Давай смоли. Приймай, кляте стерво. Ой, Гедоту подають чесним п'яницям. Тут у вас...
Балу! Пече! Пече! Ой-ой-ой-ой. Вставайте, вставайте, п'яниці прокляті! Вже сонце зійшло!